стон. Про хорошеньке. Анна Паращева зрадувалась. Не-не, не лякайтесь. Не в побіді в Україні, а... Вообще, мол, не все так плохо, бо одна високопоставлена особа в п'ятниці абсолютно уверенно і ответственно заявила, що, цитирую, «благодаря блестящей політике президента Путіна у нас всегда будуть повні холодильники». Ура! Заорала мукшанська біомаса. І тільки потім стало відомо, що говорив це директор ростовського морга. Ну да, ответственно і, головне, чесно, у вас – точно холодильники будуть повними. Не сумнівайтесь. Доброго здоров'я українцям, прогулки будь-яким транспортом або навіть пішки мацкалям. Головне, щоб слідом за руським кораблем. Вставляємо пістона козломордим, говоримо про хорошеньке для нас. Здрастуйте. Позитивом для мишебратів почали, ним і продовжимо. Їхній головний защитник прав потребителів Павел Шапкін реально назвав позитивним фактором зростання цін у Росії на побутову хімію. Експерт Шапкін іскренне удивився, що є-то люди у 21 столітті не можуть уявити своє життя без побутової хімії. Мол, 50 років тому це питання нікого не волновало вообще. Кепкін, тобто Шапкін, також чесно визнав, що Рузьге протягом тисячоліть спокійно жило без побутової хімії. І предложив, що? Правильно, відмовитися від отої хімії та повернутися до прадавніх часів. Геніально, Шапкін. А головне, як кон'юнктуру то відчув защитник потребітелів. Але, по-перше, не дуже ви то з тих прадавніх часів і вибрались, за винятком великих міст. А по-друге, не треба закликати повертатись до давніх часів, вас туди цілим немитим стадом уже заганяють. Так що попереду у вас тільки і винятково народні засоби – сівуха для профілактики інфекційних болезней і подорожник на лоб від усіх інших. Замість косметики – свікла для губ і замісту рум'ян, да угольки для чорних глаз, а шампунь, мило і зубну пасту – і взагалі ісключить за ненадобностю. Бачите, оказується, що зомбіровані визволителі не тільки слідом за руським кораблем, а навіть у часі мандрувати вміють. Хоча напрямок мандрівки від того аж ніяк не змінюється. Так що йдіть ви так-так, саме туди. І поки Рузьге дивуються, як так можна було взяти і враз поставити прогрес на паузу, я їм скажу, що то не пауза, козломорді, то стоп. А на продовження розповім ще й про специфічний товар. Ну, для чоловіків так точно. Поки в Федерації гордо заявляють, що дефіциту точно не буде, на САСІ після відходу більшості іноземних виробників почалася істерія з приводу засобів жіночої гігієни. Конкретно прокладок і тампонів. Їхні баби, жінки по-нашому, масово почали скуповувати вищезгаданий продукт, бо не дуже той вірять блефу своїх властей. Коротше, на Авіто, місний аналог OLX, з'явилось купа перекупників, які продають звичайні прокладки Always вдвічі дорожче. Вроді не БУ. Тампони туди ж. Себто у значно здорожчавший дефіцитний дефіцит. Тобто та ж ситуація, що і з цукром. Тим часом же, прогнозуючи подібну ситуацію, мокшані взялись за імпортозаміщення і в цій галузі. Рукоділець місних вчать робити прокладки з вати та скотчу. І хочу вам сказати, що то тільки перші кроки, скоро і туалетний папір наждачним замінюватимуть. І отут вже точно нравиться, не нравиться, тепер терпи, красавіця. А тим часом депутати як цапської Газдуми цілком серйозно, ну, як зрештою і будь-яку іншу єресь, заявили, що коронавірус створили хто? Правильно, українці. Да-да, у таємних лабораторіях Пентагона, якими аж кишать терени неньки. Більше того, саме Україна ковід, виявляється, і поширила, причому мишами, та й не простими, а перетинчасто рукокрилими. Я серйозно, таку заяву ротом, це не точно, зробив депутат від партії ЛДПР Олексій Діденко. Напевно, у той перетинчасто жопоротий паріньок, підміняючи напівживого Жириновського, ні, я оптиміст, тому таки напівмертвого Жиріка в ролі говорящої голови, напевно, десь прийняв його таблеточки для помутніння свідомості. Хоча, здається, там і без пігулок помутніння, причому не вибіркове, а тотальне. І їм з цим далі жити. Так, недовго, але за сімома замками від нормальної цивілізації у своїй новітній рускоговорящій Північній Кореї зі своїм Кон Чен Ин, диктатором-недоімператором. Ібо за що боролись, на те і
напоролись. То був пістон для них, про хорошеньке для нас. Па-па! Пістон про хорошеньке.